хочеться доносити українську музику, тому що це є душа українського народу, це наш скарб, це наше безсмертя, яке не вбити і не знищити. Звісно, хочеться збирати зали. Артисти Волинського народного хору готують патріотичну програму «Вперед, Соколи». Роботу над новим репертуаром розпочали у лютому. Народний матеріал – це пісні повстанські, це пісні стрілецькі, це пісні українські народні, які от, вони, наскільки по-новому прозвучали, вони були, вони є, але ми їх знайшли, ми їх, скажімо так, обробили, ми їх зробили концертний варіант, тобто, але це все, що було. І наскільки воно стало на сьогодні, по-новому це все прозвучало. Таке враження, що пісні написані сьогодні, хоча б були написані ще в 20-х роках і на початку минулого століття. У програмі 16 патріотичних пісень, аранжування для яких зробили Олександр Стадник та Ярослав Писарський. 4 нових танці підготували артисти балетної трупи, говорить балетмейстер Валерій Смирнов. Вони демонструють особливості Поліського регіону. Український народний танець вже в своїй назві говорить про те, що це самий патріотичний, скажімо так, наш внесок, український народний танець, українське хореографічне танцювальне мистецтво. От. Єдине, я ніколи не стараюся робити героїчні танці, бо танець має нести людям радість. Це, в першу чергу, відношення партнера до партнера. Навіть цей буремний тяжкий час маємо для цього знаходити якийсь певний час. Презентація програми відбудеться 1 жовтня на сцені облмуздрамтеатру. Це перший концерт Волинського народного хору на великій сцені за останні 7 місяців. До того виступали на малих творчих майданчиках сусідніх областей та Волині. Були виступи для переселенців, каже соліст хору Анатолій Сільванович. Сльози на очах них наверталися, приємно бачити це. Сам виходиш на сцену і теж хочеться всплакнути, бо ти розумієш, чисто теоретично, через що пройшли ці люди. Тобі шкода їх, ти доносиш у них цю пісню і, як вони казали, ми ще такого не чули. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини Суспільне. Луцьк.